Дихальна гімнастика та фізичні тренування. Медики мають низку порад з реабілітації для тих, хто перехворів на COVID-19. Передусім, це стосується середньої та важкої форми. Фахівці зазначають, що після хвороби зменшується об'єм легенів, а якщо людина довго лікувалася стаціонарно, то слабшують і м'язи. Вже існує безліч вправ з відновлення, схвалених медиками. Вони радять почати з легких вправ, більше ходити і дихати повітрям, поступово збільшуючи навантаження. Такої ж думки і у Всесвітній організації охорони здоров'я. Там і поготів заявляють, що малорухливий спосіб життя може стати причиною наступної пандемії. Докладніше далі у сюжеті. Дихальна гімнастика, правильне харчування та прогулянки. В Міністерстві охорони здоров'я розповіли, як відновити організм після COVID-19. Гуляти на свіжому повітрі після перенесеної хвороби. Дійсно, багато хто скаржиться на виражену втомлюваність, яка зберігається на протязі 2-3 тижнів. Поступова реабілітація, дихальна гімнастика, адекватне раціональне харчування і прогулянки на свіжому повітрі. Зосередитися варто саме на реабілітації легень, оскільки під час хвороби їх об'єм зменшується. Медики радять їх тренувати простими вправами. Наприклад, вдихаючи носом, видихати повітря крізь соломинку у склянку води. 15 хвилин кожну годину. Це якщо є потреба. Якщо можна кожні 2 години по 15-20 хвилин проводити таку гімнастику дихальну. Ніяких шариків не треба надувати, тому що на скомпрометованих легенях, субплевральних ураженнях легенів можна викликати пневмоторакс. Таке напруження, ви уявляєте, одне діло продути отаку от трубочку, а інше діло надути шарик. То напруження там більше і може лопнути легеня. Американські фахівці наполягають і на фізичній реабілітації. Передовсім для тих, хто переніс ковід у важкій формі. Після тривалого перебування на стаціонарі слабшають м'язи рук і ніг. Тому необхідно поступово їх відновлювати. Більше гуляти по будинку, почніть ходити сходами, більше рухатися. Навіть виконання простих вправ у ліжку може бути корисним. Знаєте, якщо важко навіть підвестися зі стільця, тоді є певні вправи, які можна робити. Хоча б присідати, відштовхуватися від стільця. Це допоможе зміцнити ноги та руки. Дорослим бажано приділяти щонайменше 2,5 години на тиждень інтенсивним фізичним вправам. Це позитивно позначиться не тільки на здоров'ї, але й на психологічному стані. Про це нещодавно заявили фахівці Всесвітньої організації охорони здоров'я. Займаючись будь-якими фізичними вправами, можна відновитися після тривалого сидіння. ВООЗ закликає всіх зберігати активність під час пандемії COVID-19. Якщо ми не будемо залишатися активними, ми ризикуємо створити ще одну пандемію, викликану малорухливим способом життя. В цілому ВООЗ оновила відразу кілька рекомендацій в сфері фізичного здоров'я. Літнім людям старшим за 65 років рекомендується зміцнювати м'язи і робити вправи на рівновагу та координацію. Фахівці рекомендують робити вправи, використовуючи підручні засоби, меблі або сходи. Крім цього, знадобляться трекери фізичної активності. Це не лише допоможе контролювати серцево-судинні захворювання, цукровий діабет 2-го типу і рак, але також зменшить симптоми депресії і занепокоєння, скоротить ризик когнітивних порушень, включаючи хворобу Альцгеймера, і поліпшить пам'ять. За даними ВООЗ, кожен 4-й дорослий і 4 з 5 підлітків недостатньо рухаються.